Панама зустрічає папу. Уже завтра в п'ятиденну подорож до Центральної Америки вирушить папа Римський Франциск. Стали відомі плани понтифіка на найближчий тиждень. Про ціль мандрівки та її маршрут – далі в нашому сюжеті. 23 січня папа Римський Франциск відвідає столицю Панам. Головною причиною приїзду Святого Отця став 34-й Всесвітній день молоді. І хоч планів на поїздку в понтифіка дуже багато, головною подією стане покаяння, літургія з неповнолітніми місцевими ув'язненими. Папа приїжджає до цього центру, щоб виконувати обряд покаяння. Після цього він збирається поговорити з деякими з ув'язнених. Він, як архієпископ, також посповідає декого з них. Також ув'язнені будуть грати на музичних інструментах і співати пісні. На папу з нетерпінням очікують 144 молодих людей, які не можуть відвідати церкву через ув'язнення. До приїзду фарбували стіни у пастельні тони, прибирали та вчили пісні. Після літургії в планах папи пройтися маршем з учасниками Всесвітнього дня молоді. Усі хочуть, щоб папа просто вислухав їх. Хтось хоче зізнатися йому у чомусь, вони хочуть покаятись. Деякі просто хочуть, щоб папа до них доторкнувся. Дуже змішані почуття. Також на папу чекають й мешканці інших країн Центральної Америки. Адже він не лише перший понтифік, а й головний захисник мігрантів у світі. Так як Мексика, Гватемала та Гондурас потерпають від проблеми нелегальної міграції в США, громадяни країн вірять, що приїзд очільника Ватикану допоможе вирішити цю ситуацію. Ми віримо, що присутність папи Франциска у цей важливий переломний для міграції момент історії дозволить усім людям присвятити себе благодійності та солідарності. Невтомний понтифік відправляється у подорож вже 23 січня. Триватиме візит до 28 січня. Мар'яна Черкаси, Ірина Маньківська. Новини «Правда» тут.